взимку шкірі нашого обличчя потрібен захист і безпечне зволоження. Тому в цю пору року я обожнюю використовувати креми на емульсії типу вода, олія. І сьогодні я покажу вам, як ви можете виготовити такий корисний крем своїми руками. І більш того, я дам робочу зв'язку двох емульгаторів, які в парі дають стабільну емульсію. З вами Олена на каналі «Косметична кухня Б'юр», на якому я ділюся секретами виготовлення натуральної косметики своїми руками. Додивляйтесь це відео до кінця, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте мені коментар, як зворотній зв'язок від вас. Для приготування крему мені потрібен ось такий набір компонентів. Купити, які ви можете в інтернет-магазині Bure.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відео-уроком. Готувати сьогодні я буду 30 грамів готового крему. І для початку приготуємо фазу номер 1, де я беру стакан з підготовленою дистильованою водою і розчиняю в ній 0,5% солі епсома. Ви ж можете взяти і звичайну сіль, яка є у вас вдома. Далі я додаю 2% гліцерину для зволоження шкіри і стабілізації емульсії, а також 2% пропандіолу для зволоження шкіри і як співконсерванту. І розмішую все це до розчинення. І далі я переходжу до приготування фази номер 2, де в окремому стакані я змішую емульгатор Olivem 2090 в кількості 3% та доповнюю його емульгатором Olivem 900 в кількості 1,5%, який в цьому рецепті виступає як текстуруючий та стабілізуючий агент. Після чого я додаю 2,5% конопляної олії, 0,5% батеруши та по 5% емолентів Plantasense Olive LD та Caprylic Caprylic тригліцериди. І в кінці я додаю консерванта Uxil PE9010 в кількості 0,7%. Після чого обидві фази я відправляю на водяну ванню нагріватися до температури приблизно 65-70 градусів Цельсія, щоб Olivem 900 повністю розчинився. І після того, як обидві фази нагрілися та повністю розчинилися, я беру водну фазу і додаю до неї 3% PACH2O. Це зволожуючий компонент, який являє собою комплекс інгредієнтів для каскадного зволоження шкіри. Далі я перемішую його у воді, після чого кладу жирну фазу на магнітну мішалку, вмикаю і далі покраплено додаю водну фазу до жирної фази при постійному перемішуванні. Пам'ятайте, якщо дуже швидко додати водну фазу, емульсія може розділитися при зберіганні. Тому не поспішайте і використовуйте цей час як свою міні-медитацію і дуже повільно додавайте водну фазу. І після того, як я додала всю водну фазу до жирної фази, в мене вийшла ось така густа емульсія. І в кінці додавання води я вже розмішувала цю емульсію з допомогою міні-міксеру, тому що магнітна мішалка таку густину не витягувала. І тепер я хочу додати останні активні компоненти, а саме 0,3% CO2 екстракту огірка, який буде зволожувати і надавати легку відбілюючу дію. Також 0,3% бісабололу для заспокійливої дії та 0,5% класичного вітаміну Е. І далі я знову все гарно перемішую з допомогою міні-міксеру. Далі, за вашим бажанням, ви можете додати або ефірну олію, або відушку для аромату. Я використовую відушку, гіпоалергенну відушку Ginger Carrot в кількості буквально 1 крапля на 30 грамів готового крему. І останньому свою формулу я додам 1% функціонального компоненту Ronaflair M-Sphere, який прибирає надлишкове відчуття живості від крему та покращує його сенсорику. Причому додавати його ви можете до будь-якої емульсії. І далі я продовжу перемішування міні-міксером на протязі 1-2 хвилин, після чого домішуємо руками ще 10-15 хвилин, щоб емульсія вийшла стабільною. І на цьому приготування крема закінчилось. Як ви бачите, в мене вийшла чудова, стабільна, достатньо густа емульсія. Я використовую такий крем, як правило, на ніч, або інколи я наношу його вранці, якщо на вулиці холодна та вітряна погода, тому що він виступає в якості захисного крему.
І ще подібні рецепти є незамінними помічниками при надлишковій сухості шкіри рук. Тому пробуйте і чекаю на ваші відгуки в коментарях. До зустрічі!